Непосильний тягар тягот і страждань винесли на своїх плечах робітники і селяни, діячі науки і культури, діти і дорослі. Усе для фронту, усе для перемоги. Це гасло надихало трудівників тилу, давало їм нові сили. Подвиг жінок в тилу дорівнює подвигу на фронті. Жінки відновлювали народне господарство, виконували дострокове замовлення для фронту. За трудові та бойові подвиги, здійснені в роки війни, багато жінок нагороджені орденами і медалями.